Старої з біля аварійного гуртожитку відкривають. Рух на перехрестя проспектів Яворницького та Гагаріна відновиться вже завтра. Нагадаємо, 2 місяці тому один з гуртожитків політехнічного університету ледь не пішов під землю. Фундамент будівлі просів, а стіни взяли з тріщинами. Що з гуртожитком зараз, розкаже Юлія Звягінцева. Первые минут 10-15 вообще не мог ничего, никто понять, что вообще происходит. Сказали просто так, как бы в шутку, типа, рушится стена и все. Какая, где рушится, никто ничего не понял. Тріщину на фасаді помітили близько 6-ї вечора. Тієї ж ночі усіх студентів евакуювали, а фундамент залили бетоном. Рух транспорту біля гуртожитку обмежили, а експерти дослідили пошкодження. Знадобилося 2 місяці та близько 1 мільйон гривень, щоб укріпити стіни ззовні та всередині. Там укріплялись балки, укріплялись перекриття, робились відповідні металічні каркаси, для того, щоб укріпити непосередньо саму от цю частину здання. Вся остальна частина здання в нормальному стані. Це не окончательне приведення здання в відповідний, так сказати, жилий порядок. Це вже питання політеха. У гуртожитку й досі порож. Скрізь будівельне сміття. Заселяти студентів поки не планують, а от статус аварійної з будівлі вже зняли. Загроза руйнування частини будівлі ліквідована. Завтра з 4:30 відкрити движение и автомобильного, и, соответственно, электротранспорта. Ставлю вопрос на голосование. Кто за? Кто против? Хто воздержався? Спасибо, рішення прийнято. Усі підготовчі роботи мають завершити сьогодні о 24:00. Ми зараз проводимо підготовчі дії. Ви розумієте, 2 місяці інфраструктура не використовувалася. Необхідно перевірити стан пути на даний момент, стан контактної сіті. Першим поколінням проїде трамвай о 4:30 ранку. Юлія Звягінцева, Олександр Довгань. Деталі.